Мама, тато, як вони категорично проти були. Так зробіть щось, щоб вона не пройшла цей конкурс. Саме в штурмовій групі, то я одна. Хлопці там сміються наді мною. Повішена на цих там тренуваннях. Декілька днів не стріляла, все, у мене вже депресія. Вона працює на рівні з нами, десь навіть краще. Якщо ти дівчина на війні, то все. Ти маєш бути постійно брудна, не мита. Це просто такий стереотип бойових умов. Я дуже зібрана. Я не відчувала страху. Хлопці говорять, що, наприклад, там в них є останній патрон для себе. Чи зможу я з собою так зробити? Ці відповіді так і не знайшла. Ну, те, що я не здалась до кінця, до останнього, 100%. Дивіться, хлопці, стоїмо на пробіж відкриття вогню, автомат на запобіжнику. Не забуваємо, що ми дублюємо всі команди, тому що при пострілах ми можемо когось не дочути. Мене звуть Альона. Саме в штурмовій групі, то я одна. Пишаюсь. Наскільки це важко, через що тобі треба пройти, щоб досягнути чогось. До початку повномасштабного вторгнення я працювала кінологом поліції. У мене було 3 службових моїх собаки. Лор та Ронда – це спеціалізувались на пошуку людей по запаховому сліду, але й був по пошуку трупних запахів. Зовсім інший підхід в роботі з ними. І зовсім різний темперамент в кожної собаки був, тому мені потрібно було підлаштовуватись під кожну собаку. Але наскільки робота була така заряджена, що мені дуже подобалось, і собаки кайфували. Наш керівник повідомив про те, що відбувається набір в об'єднану штурмову бригаду «Людь». Якщо чесно, десь тижня-два я думала перед тим, як дійсно сказати всім про своє рішення. Якраз була тоді на чергуванні, і я так заходжу до кабінету, до начальника, і кажу, що я маю бажання вступити в об'єднану штурмову бригаду. Він так дивиться на мене, так щось не поняв. Так і каже, що ти сказала? Я кажу, я хочу йти в Людь. Каже, так, передзвони батькам і кажи, що ти йдеш. І я от набираю прямо перед ним, включаю на динамік і кажу, що я йду в Людь. Мама, тато, як почули, що я йду в Людь, і вони кажуть, так зробіть щось, щоб вона не пройшла цей конкурс, відбір. Ну, вони категорично проти були, до останнього не підтримали. І всі сприйняли так неоднозначно. Я якось себе відчувала, що я щось недостатньо роблю в цей момент, тому що у нас зараз війна, треба якось докладати більше зусиль. Я на той момент відчувала, що я маю взяти до рук зброю. Найбільше мені, мабуть, запам'яталось, коли ми були якраз під час патрулювання, і ми побачили, так військовий сидить, а він був по лікоть без руки. То він каже, що придивився собі такий протез, що тепер, як він буде стріляти, у нього навіть палець не дрон. Тобто людина, типу, хоче далі продовжувати воювати, але як це може не мотивувати? І тому я вирішила, що да, треба щось змінювати. Хлопці, а вам як працювати з дівчиною? Бо є такий народний стереотип, що дівчині на війні не місце, особливо, якщо йдеться про бойову посаду. Пантера, влилась в нашу сім'ю, я не знаю, як своя. Коли якась критична ситуація, бойові дії, то там прокидається пантера, і це вже просто, там страха зовсім нема. Вона працює на рівні з нами, десь навіть краще. А хто придумав позивний «Пантера»? Насправді я сама собі його дала. Почала поліцейська, я дуже сильно там хотіла в розвідку, і тут вже я бачу, потягнулась там позивні. І потім, ой, ні, треба швидше самі дати якісь позивні, бо зараз мені придумають. Я хочу, щоб дійсно всі бачили мою роботу, що я чи зайшла там тихо, чи була швидка, витривала, спритна, розумна. Якщо є завдання, то незалежно від того, чи ти жінка, чи чоловік, ти маєш його виконувати. Тобто це завдання. Такий момент, коли ти не знаєш, що очікувати, в принципі, він, мабуть, найважчий, тому що ти коли їдеш в техніці і ти розумієш, і ти тільки чуєш команду «Земля», ти відкриваються двері, ти вибігаєш, і ти одразу цей жорстокий контраст такий бачиш. Просто коли ти вибігаєш, така темрява і все горить, прилітає, всі звуки, все дуже гучно, все в такому якомусь хаосі, що здається, що тільки таке в фільмах буває. Потім ти просто до цього звикаєш. Просто мені от шкода дійсно хлопців, такі, які там на позиціях постійно в закріпленні сидять. У нас, наприклад, ми зайшли там на день, ми відпрацювали, повернулись, потім ми знову там, кому там треба підлікуватись, то лікується,
займаються, тренуються, далі готуються до наступного виходу. А там ж хлопці, ми заходили, там реально бригади, там по 20 днів молодці, по місяць на позиції, прикиньте, а це оскільки там сидіти, а там за секунду все міняється. Ну, насправді, в мене ступору ніколи не було. От я не знаю чого, я так, до прикладу, всі там звикли мене там бачити в житті така позитивна, можу там пожартувати, але от саме в бойових умовах я дуже зібрана. Не знаю, мене одразу там включається, я сконцентрована, і от іноді моментами мене налякало, що я не відчувала страху. Навіть хлопці дивились на мене, а я кажу, що я не боюсь, що мені не страшно. І вони кажуть, типу, що це може бути погано, типу, як інстинкту самозбереження немає. У нас от дівчата переважно це, наприклад, медики, там виконують, наприклад, чи ще штабну роботу, чи займаються логістикою. От саме в штурмовій групі то я одна. Я фізично не така розвинута, можливо, як хлопці. І тому я вимоглива до себе. І дуже скрупульозно до цього ставлюся, тому що, як то кажуть, я не тільки на те, що на рівні маю бути, мені треба вдвічі більше працювати, щоб показувати, що я можу в такому плані. Тому, от, до прикладу, я дуже часто займаюся самопідготовкою. Для мене це от головне. Хлопці там сміються наді мною, кажуть, що взагалі якась помішана на цих там тренуваннях. Просто я розумію, що це моє життя. Типу, і плюс мені це подобається. От я дивлюсь на себе, ну, не знаю. От я, коли там декілька днів не стріляла, все, у мене вже депресія. Чи коли я там пару днів не побігала, чи не позаймаюся, у мене вже немає так настрою. На мені бронік це виключно для тренування. Тут облегчені плити, бо самі розумієте, скільки тренувати, спина просто одного разу скаже до побачення. От, оце бронік, який нам видали. Тут броня 6 класу, дійсно класний бронік, але от єдиний, як сказати, недолік його це те, що він важкий. От, дійсно, одягнути його, потім кевларовий захист, потім БК з собою брати досить важко. Скільки це приблизно кілограмів? Ну, броня сама десь 6-8 кілограм. Потім, якщо брати, наприклад, захист на руки, захист на ноги, потім, якщо брати, що у вас рюкзак, ну, я думаю, кілограм 25 це точно. На собі постійно? Да. О. Це мінімум, так. Враховуючи, що ви ось не стоїте ось так, як я, то це, мабуть, супер складно. Бо одна справа стояти. Ну, постійно ж інша треба справа рухатись, да, ти не бути, будеш. Це реально важко. Що ще у вас там є? Потім обов'язково РПС. На РПС 6 магазинів, потім сумка збросу. Це моя щаслива сумка збросу, мені подарували, це в мене як талісман. Потім обов'язково має бути аптечка. Аптечка так знаходиться, щоб тобі одночасно було зручно дістати що лівою, що правою рукою. І також сумки під гранату. Крім того, що в аптечці є турнікет, обов'язково в мене тут турнікет, і ось під рукою. Потім обов'язково на вихід наушники. Насправді я декілька разів не виходила на виходи з наушниками, і це дуже велика проблема. Ну, тому що все, я отримала 2 контузії, ну, тому, як сказати, двічі опеклась і вже зрозуміла, що без наушників не можна ходити на вихід. Потім в мене ось є малий штурмовий рюкзак, тут розміщені магазини, сюди можна ще один поставити магазин. Потім тут в мене карман під медицину. В цей карман я завжди кладу гранати. Це може бути 4-6 гранат, я сюди закидаю. Тут в мене обов'язково з собою є прапор. От. Просто теж як талісман. Да. Хлопці там беруть з собою їжу якусь. Я насправді беру з собою бутилочка води, ну, літра максимум, і декілька батончиків з собою. І ще такі маленькі баночки енергетиків. І, в принципі, все. Бо я на виході стараюсь ні їсти, ні пити. По-перше, це для дівчини як проблематично на виході, самі розумієте. І в такому плані. В принципі, це вся моя спорядження. Я написала собі це на спині. Це уривок з молитви українського націоналіста. Просто для нагадування для себе, що я б ніколи не боялася, що я була завжди безстрашна в такому плані. Там, щоб віра моя була гранітом, щоб росла завзяття в місць, щоб сміло я йшла в бій, та йду солдати за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї. Україна свята. Там буквально декілька речень в мене на спині, але вони головні для мене. Щоб я просто нагадувала собі, що ми українці сильної нації, що ми не повинні боятися, бо ми на своїй землі. Альона, а розкажіть, з якою зброєю зазвичай працюєте?
Зазвичай ЗК. Типу, це в нас штатна наша зброя. Нещодавно нам видали М4. 4. Да. Посерйозніше. Комфортніше, Да, комфортніше. влучніше. Да, плюс там вже просто з магніфером і каліматором одразу зброя йде. Тому це набагато спрощує її застосування. Війна, вона як одержимість. Раз попробувала і хочеться туди постійно. І я так спілкуюсь з хлопцями, це не лише в мене, я так бачу, що багатьох. Тому що там ти розумієш насправді сенс життя, ти розумієш, чого варте життя. Зараз, після ротації, той момент, коли оця лють, вона зародилась. До моменту, коли я йшла, це було більше як покликання. А от зараз я дивлюся, ця лють, от реально вона всередині. Коли там приїхала, дивлюся якийсь такий контраст. І це з однієї сторони мені там подобається, що люди там ходять, там кудись в якісь заклади, там насолоджуються там своєю природою чи насолоджуються моментами в житті. І тут я зразу думаю про хлопців, які там зараз перебуваєш. Там після бойових вже приходить розуміння того, що там трапилось. Тоді ти просто все на адреналіні вносила, і навіть під час тих самих тренувань ти якось про це не так сильно задумувала. Зараз, коли в тебе є більш-менш вільний час, і ти розумієш, в яких критичних ситуаціях були ті люди, які тебе оточують, в яких ситуаціях ти була, і дійсно важко. Є такий якийсь стереотип, що якщо ти дівчина на війні, то все, ти маєш бути постійно брудна, не мита, з там жирною головою, не нафарбована, така недоглянута. Це просто такий стереотип. Я навіть в таких умовах я старалась виглядати там гарно. Якщо ти вже так думаєш, для чого воно мені здалося, завтра піду туди і помру, то для чого мені там доглядати за собою? Воно навіть емоційно, ти вже це сприймаєш, себе по-іншому налаштовуєш. Просто єдине, до прикладу, коли по-жіночому, дійсно буває така, ви самі знаєте, що наступають такі дні. В ті моменти реально досить важко. Ну і навіть на полігоні, але все рівно. І нікому якби про це не скажу. І навіть, як сказати, і буду на рівні з хлопцями працювати, незалежно від того, що я там відчуваю там біль. Ти сама це вибрала, це твій вибір. Ну, що ти тут скажеш? Я не піду, бо в мене там місячні почались, чи я не хочу, чи це твоя робота, так що ти маєш вже підлаштовуватись якось під неї. Батьки до мене не приїжджали на фронт, в принципі. І, в принципі, не треба було, я б не дуже хотіла, щоб вони, якщо часто їхали. Просто спілкуємось по телефону, розмовляємо, переписуємось. І по роботі я їм нічого не говорю. Я завжди кажу, що в мене все добре. Я стараюся ними так дуже сильно не ділитися, бо в мене такі дуже сприймаються близько до серця. Період, коли ми зараз тренуємось, навчаємо, нас вивели з Берки. Звісно, мама каже, я вже аж спокійна стала. Але вони готуються, що через декілька місяців я знову буду виходити на бойові перед завданням. У мене завжди речі були всі зібрані, складені. Наприклад, це на випадок того, що якщо я буду поранена. І в окремому, там, наприклад, в сумці я клала таку записку, там паролі від карточок, від номера телефону, потім там номера батьків і всі документи. Це реальні умови, в яких ти маєш підлаштовувати вже під них. Я реалістка свого роду. Хлопці часто там, наприклад, військові говорять, що, наприклад, там в них є останній патрон для себе чи остання граната для себе. Я думала над цим, чи зможу я з собою так зробити. І, якщо чесно, ще досі відповіді так і не знайшла. Те, що я не здалась до кінця, до останнього, 100%. Я не продумую ніяких таких сценаріїв, просто я знаю, що таке може трапитися, тому що ніхто не застрахований. Я не хочу, щоб це сталося. Я завжди кажу, що залежить від мене, я роблю по максимально на 100%. Я постійно там тренуюсь, холощусь, відпрацьовую, так само саморозвиток якийсь, самопізнання, читання, там, до прикладу, різних військову тематику. Щоб від мене залежить, я роблю по максимуму. Мені здається, те, що я тут, вже говорю про те, що я готова віддати своє життя за Україну, за тих людей, що мене оточують, за батьків. Те, що я роблю, це не даремно. Можливо, далі там хотіла б працювати інструктором і навчати саме вогневій, тактичній підготовці бійців. Це для мене така мрія, можна так сказати. Зараз так і хочу працювати тут розвідницею. І, в принципі, на момент, коли буде війна, так і хочу працювати в цьому напрямку. Ставлячи той прапор, це насправді більше, ніж просто поставити прапор. Тому що ти поставив не просто прапор, а життя людей за ту землю, що ти завоював. І дуже важкою ціною це дається.